Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо розмову про відокремлені члени речення. На попередніх уроках ми розглянули відокремлені означення і прикладки. Сьогодні ж мова піде про відокремлені обставини. Отже, тема уроку – відокремлені обставини, способи їх вираження. Сподіваюся, що під час уроку ви навчитеся знаходити відокремлені обставини в реченнях, моделювати, конструювати речення з відокремленими обставинами, правильно розставляти розділові знаки при відокремлених обставинах та правильно інтонувати речення з відокремленими обставинами. Пригадаємо, що ж таке обставина? Обставина – це другорядний член речення, який вказує на місце, час, мету, умову, причину, спосіб дії чи стану і відповідає на питання «де», «куди», «коли», «як», «звідки», для чого, чому та інші. Для того, щоб визначити обставину, треба просто правильно поставити питання. Наприклад, сиджу на березі річки. Сиджу де? На березі. В цьому реченні обставина вказує на місце дії. На березі. Я прийшов вас попередити. Я прийшов з якою метою? Попередити. Отже, в цьому реченні обставина мети – попередити. Додому приїхали ввечері. Приїхали куди? Додому. Приїхали коли? Ввечері. В цьому реченні дві обставини. Перша обставина вказує на місце дії, друга – на час дії. Чи є в цих реченнях відокремлені обставини? Звичайно ж, ні. То які ж обставини відокремлюються? Все залежить від того, чим виражені обставини. Відокремлені обставини виражаються одиничним дієприслівником, дієприслівниковим зворотом або ж іменником у непрямому відмінку з прийменником. Пригадаємо, що ж таке дієприслівник? Дієприслівник – це особлива незмінна форма дієслова, яка означає додаткову дію, відповідає на питання «що роблячи, що зробивши». Дієприслівник легко визначити за суфіксами «у чи ючи», «а чи ячи», «вши ши». Наприклад, «сидячи», «принісши», «купивши». Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними словами. «Тремтить жайворонок, сиплючи свої пісні на землю». У цьому реченні дієприслівниковий зворот «сиплючи свої пісні на землю». Дієприслівник «сиплючи» – від нього залежать слова «сиплючи що? Свої пісні? Сиплючи куди? На землю». На письмі відокремлені обставини виділяються комами. В усному мовленні – паузами та інтонацією. Завжди відокремлюються обставини, виражені дієприслівниками і дієприслівниковими зворотами, як перед присудком, так і після нього. Наприклад, «учися чистоти і простоти, і, стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині». У цьому реченні обставина «стоптуючи килим золотий» виражена дієприслівниковим зворотом, тому відокремлюється. Степ, струснувши з себе росу та зігнавши непримітні тіні, горить рівним жовто-зеленим кольором. У цьому реченні дві відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Струснувши з себе росу, зігнавши непримітні тіні. Між однорідними обставинами вжито сполучник «та», тому кому між ними не ставимо, за правилами вживання розділових знаків між однорідними членами речення. І ще одне речення. Усяка пташечка, радіючи, співала. У цьому реченні обставина виражена одиничним дієприслівником, але вона відокремлюється. Обов'язково відокремлюються обставини з прийменниками, незважаючи на, починаючи з, закінчуючи, які подібні до дієприслівників. Наприклад, незважаючи на погану погоду, біля освітленого під'їзду театру панувало пожвавлення. В цьому реченні обставина починається словами «незважаючи на»,
тому відокремлена. Відокремлюються обставини, виражені дієприслівниковими зворотами, що приєднуються словами «мов», «немов», «наче», «неначе», «нібито». Наприклад, «свіжим вітром день сміється, ніби кличучи до себе». У цьому реченні відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом, який приєднується до допомогою слова «ніби», тому вона відокремлюється. Зверніть увагу, не відокремлюється на письмі комами, а в усному мовленні паузами обставини виражені одиничним дієприслівником, якщо вони стоять безпосередньо після дієслова присудка і мають значення обставини способу дії. До них можна поставити питання «як», «яким способом». Порівняйте. Я йшов не поспішаючи. Йшов як? Не поспішаючи. У цьому реченні обставина, виражена одиничним дієприслівником, стоїть безпосередньо після дієслова присудка «йшов». До неї можна поставити питання «йшов як?», не поспішаючи, тобто вона має значення способу дії, тому не відокремлюється. І в другому реченні пташині хори, натомившись, затихають. Тут обставина «натомившись» теж виражена одиничним дієприслівником, але вона стоїть перед дієсловом присудком. До неї не можна поставити питання, як, яким способом, тому ця обставина відокремлюється. Не відокремлюється на письмі комами також обставини, виражені дієприслівниковим зворотом фразеологізмом, який стоїть після дієслова присудка. Наприклад, годі вже сидіти, склавши руки. У цьому реченні «склавши руки» дієприслівниковий зворот фразеологізм стоїть після дієслова присудка, тому не відокремлюється. І в другому реченні «з переляку хлопці бігли, не чуючи під собою ніг». Також дієприслівниковий зворот «не чуючи під собою ніг» фразеологізм стоїть після дієслова присудка, тому не відокремлюється. Зауважте, не відокремлюються дієприслівникові звороти обставини, що приєднані сполучником «і» як однорідний член речення до інших обставин. Наприклад, бійці боролися мужньо і не шкодуючи свого життя. У цьому реченні обставина, виражена дієприслівниковим зворотом «не шкодуючи свого життя», і обставина, виражена прислівником «мужньо», поєднані одиничним сполучником «і». Тому кома перед дієприслівниковим зворотом не ставиться. Не відокремлюються обставини, виражені дієприслівником зі словом «який» у складі частини складного речення. Наприклад, «це книга, прочитавши яку одержиш насолоду». Обставина, виражена дієприслівником зі словом «яку», входить до другої частини складного речення, тому не відокремлюється. За бажанням автора можуть відокремлюватися обставини, що починаються словами «всупереч», «наперекір», «назло», «попри», «залежно від», «відповідно до», «згідно з», «подібно до», «у зв'язку», «завдяки», «внаслідок», «на випадок», «за браком», «за відсутністю», «на відміну від», «особливо» тощо. Наприклад, звідси, особливо вночі, у всій своїй величі й красі виступає давній та вічно молодий Київ. Виконуйте вправу на закріплення. Натиснувши паузу, запишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Обґрунтуйте вживання розділових знаків. Зробіть повний синтаксичний розбір останнього речення. А тепер перевірте себе. Закінчіть речення. Обставини виражаються. Обов'язково відокремлюються обставини. Не відокремлюються обставини, виражені одиничним дієприслівником. Виконайте домашнє завдання. Дякую за роботу. Бережіть себе і своїх рідних.